річка подвинулася приблизно 40-50 метрів у ту сторону. Значить, і ми проводимо відповідну регуляцію, щоб зближити сюди, щоб не дати можливість далі руйнувати той берег і там житлові будинки. Виконанням робіт займається товариство «West Ost Invest». Директор підприємства Іван Максимюк каже, з проханням допомогти до нього звернулася селищна рада. Всі роботи проводились за рахунок спонсорських коштів. Але найближчим часом вони можуть бути зупинені через загрози підпалу техніки. Закінчуємо цей об'єкт і в дальнішому продовжувати ми не будемо, тому що є погрози, вони фіксуються. Мною було звернено до правоохоронних органів, щоб запобігти цьому підпалу нашої техніки. І ми залишок цієї роботи приблизно 200 метрів, ми це виконаємо. Селищній раді наголошують на необхідності укріплення берегів і регулювання русла ріки. Кажуть, що під час паводків це може врятувати навколишні землі від катастрофічних наслідків. Наша річка несе загрозу, тому що її течія дуже струмка, несе каміння, пні, гілки і руйнує все, що опиняється на її шляху. За 5 хвилин вона може зруйнувати до пів гектара угідь. То ще один раз не зробити регуляцію своєчасну, ще одного разу, як прийде велика вода, така як було в 2001 році, я думаю, що там повороту не буде, ріка випрямить на території Бичкова і все знесе. До того допустити неможливо. Щодо місцевих жителів, то вони зацікавлені в укріпленні берегів, адже на кількох ділянках річка вже добралась до дороги і зруйнувала частину асфальтного покриття. Дуже опасна, сильна ділянка тут, як ідеш, і прас, і шоферики не пускають, і не стають, і обходишся сюди, і туди, що можеш уці того кинути і туди. Помех один одному дуже велика. Вночі в туман? Ну, проблеми, дуже проблематична ця дорога, дуже. Зробити її взагалі було би. Ситуація з руйнуванням берегів та автошляху до селища Кобилецька Поляна не нова. Паводки виникають тут часто і вже неодноразово шкодили транспортній інфраструктурі. У 2010 році, у листопаді місяці, був значний паводок. В селищі було зруйновано багато об'єктів, а саме по вулиці Квасний було десь приблизно 100 метрів забрано автомобільної дороги. І ця проблема з того часу так і не вирішилася. Будучи селищним головою, неодноразово звертався у районну адміністрацію, обласну адміністрацію для надання допомоги по регуляції русла річки. До слова, заходи щодо регулювання русла річки планують зупинити самі виконавці робіт. Тим часом мальовниче гірське селище потребує вирішення нагальних питань уже сьогодні.